Вітаю вас, друзі! Не минає жодного дня без атак на так звану Російську Федерацію. От сьогодні вночі знову це сталося. Дрони атакували газопереробний завод у місті Оренбург. Він загорівся. Вон там, короче. Раз, два попадания, три. И вон там, короче, просто пожар. Ну вот, слышно, как там продолжается. Это факел, а вон пожар. Вот это война интересная. Оренбурзький газопереробний завод є одним із найбільших, якщо не найбільший на так званій Росії. Він переробляє близько 45 мільярдів кубометрів газу на рік. Минулого року, у жовтні 2025-го, цей самий Оренбурзький ГПЗ вже зазнавав атаки дронів. Тоді повідомлялося про пожежу, пошкодження цеху і тимчасову неможливість приймати газ із Казахстану. Гадаю, він призупинить свою роботу і цього разу. Оренбургский газоперерабатывающий завод. Одно из крупнейших газоперерабатывающих производств в мире и первенец газоперерабатывающего производства нашей страны. Он расположен совсем недалеко от Оренбурга и занимает площадь в 300 гектаров. Это как 420 футбольних полей. Я тільки не розумію, як безпілотники змогли і долетіти до нього, і завдати по ньому ударів. Адже тільки учора Владимир Путін наказав своєму уряду зробити так, щоб дрони нікуди не долітали, щоб нічого не горіло. Невже це не спрацювало? Вместе с тем и правительство Российской Федерации тоже должно предпринять необходимые дополнительные меры, чтобы минимизировать, свести к нулю последствия таких действий. Під ударами опинилася також і енергетична інфраструктура тимчасово окупованого Криму. У Севастополі було влучання у підстанцію, у Сімферополі було влучання по місцевій ТЕС, внаслідок чого посилилися перебої із електрикою. О, это тоже где-то там. Українське військо продовжує перерізати і логістику до тимчасово окупованого Криму, і вчора були прекрасні новини від сил спеціальних операцій. Вони опублікували відео знищення мосту через Північно-Кримський канал. Причому зруйнували не лише саму конструкцію, а били також і по інженерній техніці, і ще по потягу, який опинився не в тому місці, не в той час. Даний об'єкт був частиною транспортного коридору для переміщення вантажів, ресурсів і військово-матеріальних засобів у двох ключових напрямках із території РФ через Крим для забезпечення угруповання військ на південному напрямку, а також всередині півострова для підтримання функціонування кримської військової інфраструктури. Загалом за останні майже 3 тижні українські безпілотники завдали щонайменше 21 удар по 11 автомобільним і залізничним мостам на перешийку і в самому тимчасово окупованому Криму. Кримський міст, який з'єднує півострів із так званою Росією, дуже чекає на атаки по ньому, тому там часто використовують димові завіси. А ще відомо, що Служба безпеки України сьогодні вночі знову працювала проти російських засобів ППО у тимчасово окупованому Криму і безпосередньо біля Кримського мосту, і на цьому тлі Владимир Путін згадав раптом про переговори. Россия, тем не менее, как уже не раз говорилось, готова к мирным переговорам с Украиной. Та невже? Але ви не забувайте, що найкращим переговорником є українська армія, і українській армії потрібні FPV-дрони нового покоління. Нагадаю, у нас із вами зараз триває збір на 50 мільйонів на нові FPV-дрони, які дуже надзвичайно потрібні нашому війську для того, щоб, зокрема, вирізати російську логістику, і наш збір дещо призупинився. Треба терміново ваш донат. Якщо кожен підписник закине буквально по 100 гривень, то ми закриємо цей збір і ще й вистачить додатково на дрони. Долучайтеся. Посилання на збір я лишаю в описі до цього відео. Ну і а вже ж підписуйтеся на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, та давайте поговоримо про переговори та про Крим. Росіяни дедалі частіше тікають із українського півострова. Я ще вчора була тим чоловіком, який думав, що да, все буде хорошо, прорвемося. И я из Крыма не уеду, но сегодня я уже собрала чемодан, собираю сумку. И завтра мы уезжаем с девочками. Я маю сказати, що ця росіянка розумна.
Ну, вона, звісно, протупила, коли взагалі поперлася на тимчасово окуповані території України, але зараз вона розумна, тому що вона вирішила тікати, коли міст іще стоїть, коли вона іще може це зробити. Я понимаю, что может все обернуться очень нехорошо. И так как у меня, слава богу, у меня есть возможность выбора, я пока выбираю уехать. Обирають єдине правильне рішення і інші росіяни, які перебувають у українському Криму. Вони хочуть тікати. Деякі вже почали це робити, але деяким не вдається, тому що бензину немає. Наверное, я прошла этап смирения. Наверное, мне надо собирать вещи и уезжать. Все наладится, все будет хорошо. Я точно вернусь в свою квартиру, буду жить в своей квартире. Не могу уехать, сирена орет, бензина нет, еды нет, интернета нет, кое-как сейчас запустил, сутки не мог в интернет войти. Я сегодня вернулась из Крыма в Ростов. Деяким окупантам настільки страшно від подій, які відбуваються і ще будуть відбуватися в тимчасово окупованому Криму, що вони готові тікати звідти до себе на так звану Росію навіть пішки, тимчасово існуючим мостом. Оля пошла пешком, надоело ей. Надоело ехать. 10 километров в очереди, пошла пешком. Вот она. На мост. Рівень накруту та параної у росіян максимальний. Їм настільки страшно, що вони чекають, коли вже буде український десант у тимчасово окупованому Криму, і у разі чого закликають росіян здавати російських військових ФСБшникам. А я вважаю, треба починати стріляти одразу, коли бачать російську форму. Допустим, ночью со стороны побережья идет подразделение военное, даже с нашими шевронами и так далее. Лучше на всякий случай как бы сообщить. Вот, потому что, естественно, если они предпримут какую-то операцию десантную, они не под украинским флагом будут ходить, Ты вот, сейчас заходить в Крыму в город. перестрелку устроишь. Коротше, те, що зараз відбувається на нашому півострові, дуже тривожить росіян. Особо тревожно. Андрей Викторович, тревожно. Тревожно. І ось на цьому тлі учора виступав Владимир Путін. Напевно, йому все ж таки принесли довідки, які розповідають про деякі новини за останній час, тому він спершу казав, що київський режим не має ніякої сили і програє, саме тому він бомбить так звану Росію і Москву, зокрема. Про Москву він, щоправда, не сказав ні слова. Він робить вигляд, що не було ніяких атак на Москву, а потім розповів про свою готовність до переговорів. Россия, тем не менее, как уже не раз говорилось, готова к мирным переговорам с Украиной, готова на базе договоренностей, которые достигнуты были еще в Стамбуле и, напомню, были парафированы. Що на практиці означає заява Владимира Путіна про готовність до переговорів на основі стамбульських домовленостей? Я маю пояснити. На думку Владимира Путіна, Україна має погодитися на позаблоковий статус, тобто не вступати до НАТО у жодному випадку. Україна має погодитися із окупацією своїх територій, взагалі забути про Крим, а ще Україна має зробити російську мову другою державною і так далі. Взагалі росіяни там вже між собою навіть не можуть розібратися, чого вони хочуть. Але Лавров повторює одне й те саме, що Україна має віддати свої території і так далі. Надо гарантировать отмену дискриминационных законов против русского языка и канонического православия, признать новые геополитические реалии по итогам свободного волеизъявления населения Крыма, Донбасса и Новороссии. Насправді росіяни не збираються брати участь у реальних переговорах і припиняти війну. Вони виступають наче як за переговори лише для того, щоб тягнути час, і тому що їм боляче, їм дуже боляче від українських ударів. Та вони не готові припиняти навіть вогонь. Але невеличкий, знаєте, такий дрібний прогрес усе ж таки є. Ушаков, помічник Владимира Путіна, заявив, що із європейцями вже росіяни готові розмовляти, а Лавров згадав, що Зеленський – господин. Господин Зеленский
А от на американську сторону, на Сполучені Штати Америки і на Трампа, зокрема, російське керівництво починає ображатися. Трамп нещодавно зрозумів, що у України справді є карти, іначе як навіть збирається чимось нам допомагати, і тому Лавров заспівав пісеньку про те, як росіян знову надулі. Что касается Соединенных Штатов, то насколько можно оценивать их действия, они вроде бы отходят от претензий на роль объективного посредника и следуют тому же курсу наращивания санкционного давления на Россию. Уже І поки Владімір Путін робить заяви про переговори для того, щоб спробувати надурити Україну та наших європейських і американських партнерів, Скабєєва із жахом коментує українські атаки. Мы с ужасом наблюдаем за тем, как режим Зеленского интенсифицировал свои террористические удары. И просто ракетная атака в Московской области – это, конечно, ох. Ті російські мерзоти, які від самого початку були за війну проти України, які їздили на тимчасово окуповані території, зараз розуміють, що відбувається, і кажуть прямо – довоювалися. Все, точка невозврата пройдена. Крым заблокирован энергетически. То есть мы понимаем, что мы довоевались, доворовались. Із терміновою заявою учора виступив також і Охлобистін, той самий, котрий Гойда. Він глибоко стурбований та занепокоєний українськими глибокими ударами по так званій Росії та ситуацією в українському Криму, і в разі чого пропонує спалити Москву. Росіянам не звикати до цього. Бомбят нас нещадно, в труху разносят проказники инфраструктуру Первопрестольной. То пусть все сгорит дотла. Нам к этому не привыкать. С Москвой уже такое не раз было. Гойда, братья и сестры, гойда! Криза на так званій Росії настільки очевидна, що навіть ті росіяни, які перевзувалися неодноразово, зараз перевзулися знову. Уважаемые крымчане, я бы на вашем месте уехал из Крыма как можно скорее. Питання тільки у тому, а як поїхати? Коней на усіх не вистачить, і я зараз не жартую. Подивіться на оці кадри. Їх росіяни знімали, здається, у 2023 році і казали, що от, що буде із європейцями у разі, якщо вони будуть відмовлятися і далі від російської нафти, їм доведеться пересідати на коней. А у реальності зараз на коней росіяни пересідають як у тимчасово окупованому Криму, так і на самій так званій Росії. Нема чим заправитися. Че, бензина нет на заправках? А ей бензин не нужен. 3 морковки, она полдня гуляет. Усе частіше можна почути заклики до Владіміра Путіна піти разом із його оточенням. На ці заклики російська влада не реагує ніяк, навіть не карає тих, хто їх виголошує. Весь этот дом престарелых должен уже покинуть, так сказать, вершину политического Олимпа в нашей стране и отправиться на свалку истории. Добровільно Владімір Путін нікуди не піде. Він буде подихати, але усе одно триматиметься за владу на так званій Росії. Тому він і війну буде продовжувати, тому що війна означає збереження його влади. Тому росіяни усе частіше будуть кардинально зменшувати свою вагу. Наш командир, его количество птиц такое, что на него сбросили 3. Его ранили, потом убили, потом сожгли. Вот, и там я нес его на руках. Прости господи, то, что осталось там от него, Женя, погибший, весил уже килограмма 4, наверное, там ничего не осталось. Щоби від російських окупантів, які приперлися на нашу землю зі зброєю, не лишалося нічого, щоб їх можна було помістити у сірникову коробочку, закиньте, будь ласка, на наш великий збір. А завдяки вам, наше військо за минулу добу отримало ще 110 нових FPV. Ми бійці батальйону безпілотних систем «Перун», 42-ї окремої механізованої бригади. Дякуємо спільноті Сергія Стерненка та особисто Сергію Стерненко за надані ці чудові дрони на оптоволокні, які допоможуть нам нищити ворога на Новопавлівському напрямку. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Вітаю, друзі! Ми, бійці 210-го окремого штурмового полку, висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка за надані ці чудові дрони, які допоможуть ефективніше виконувати поставлені бойові завдання. Дякуємо! Та слава Україні! Ми, бійці РУПАК «Стрікс», висловлюємо щиру подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за передані 50 особливих FPV-дронів. Ці пташки
Це нові технологічні рішення, які стануть для окупантів вкрай неприємним сюрпризом. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава, дорогі друзі! Не дайте себе ввести в оману. Владімір Путін зараз не думає про мир, він думає про те, як би нас усіх надурити. Владімір Путін поховає так звану Росію своєю поведінкою. І щоби цей момент настав якнайшвидше, будьте у війську або для війська і максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.